Я нахожусь в маршрутке. Эта маршрутка сегодня с утра отказалась вести второго человека, у которого было удостоверение участника боевых действий. Ну, он не отказался. На конфликте, короче, там все происходило. Сейчас здесь собралось высадить, даже пытался подсказывать. Ну, сейчас собралось немножко, 5 человек, все спонтанно произошло. Приняли решение немножко прокатиться с ним, для того, чтобы объяснить своими действиями, что так поступать нехорошо. Слышал, по телефону разговаривает, смеется и матюкается при этом. Ну, чувствует свою неправоту или выбрал такую позицию, молча просто переваривает это все. 20 человек, 5 едут бесплатно по удостоверениям участника боевых действий. Я надеюсь, что он впредь будет думать, стоит ли так поступать. Друже, вы порушуете право дорожнего руху. Позволяете за ездой по телефону. Ви не годиться, правильно? Їде в 10 пасажирів, помиляйте по телефону. Погоджуєтесь чи ні? Доброго дня ще раз. Признали мене чи ні? І ще раз. Ти під тобою розговарюєш. Не з тобою, а з вами вважаємо. Ну так, для початку. Ми вже спілкувалися зранку з вами. Я не хочу, щоб ви взагалі спілкувалися. Не з тобою, а з вами. Це у нас така... Люди кермують автомобілем, ну, мабуть, везуть пасажирів. Ви, мабуть, хочете повістку, щоб вам ми ще вручили. Прапорець у нього є, видивається. Мабуть, служив. Туди, друже? Чуєш, їде, не відвлікає водителя. Та ви стоїте в даний випадку. В даному випадку ви стоїте і дивитесь на світлофор. Яка бригада ВДВ? Вітівська бригада ВДВ. В якому году? Ну, Вітівська. На допомозі. Та ні, ну, взагалі-то тут ВДВшники сидять. Братан, братан, бачу! Ви розказували, вважаємо, що ви воювали там, так? Алло. Що? Як? Да-да-да. Ви мені тут зранку про одне розповідали. Так чи ні? Ще раз кажу, з тобою розмовляю. Не тикайте, ви ж не пасли. Ти йому сказав? З ним. А, і що? Корову. Давай попробуємо. Ви говорили там людині, що ви воювали. Ми от хотіли б знати, де ви воювали. Кому? Людині. Сказали, що ви воювали. Ну, нормально. Ну що, ви не казали? Ні, звісно. А, то есть я вас, може, напхід на вас робив? Я не знаю. Не знаю? Ладно, давайте трошки не відволікати від... Ну, маршрутки уже стоячие места, но люди стоят. Водитель нервничает явно, чувствует себя неприятно. Жоко? Будь ласка. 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 Жоко? Буд
взагалі осіб мав на увазі, типа ніхто і ви ніяк, розумієте? Починається особисті образи, тобто я якби, щоб поставити, ну, битися до тюрму, ну, я вважаю, що це вже крайній мір. Тобто треба спробувати, якби, в, як сказати, ну, в нормальному установити. Да. Ні, контакту тут не буде, тому що, ну, його просто немає. Тобто людина не соромніше ображає, ну, каже, я воював, а ти там, типа, чуть не соплі жував. Я кажу, ну, якщо ви ставите під сумнів моє посвідчення, ну, давайте більш детально з цього питання. Це така ситуація. Проверку, так? Тому, так. Тут, тобто, я попросив хлопців, які також мають посвідчення. Бо спочатку мене потрапив на ситуацію, типу, один чи два, я кажу, знаєте, ну, не передбачено. Якби по-людськи, ну, треба, якби, так і так, дістану, без питань. А якщо мені кажуть, що тут сходу починають хамити і вибороти, то, ну, вибачте, я ж теж. Ну, от я віжу опять, по телефону розговорюю. То есть в маршрутках это обычное явление, когда водитель разговаривает по телефону. Еще один атошник зашел, по удостоверению водитель нормально. То есть уже не пятеро человек здесь, уже больше едет. Такой воспитательный момент. Честно, смешу, я вам помогу. Посвідчення. Маю посвідчення учасника бойових дій. Я його пред'являю. Чую у відповідь, водій каже. У мене одне місце вже зайняте. Я кажу, добре, значить буде два місця у вас. І проходжу в кінець сюди салону. З густ водія репліка. Ти що там, попутав? Ти себе домой зайшов чи що? Я кажу, я зайшов в громадський транспорт, пред'явив посвідчення. Які до мене може бути питання? Ну і тут почалось, якби, ви там, типу, як жебрак, вдягнений, як жебрак. Я схожий на жебрака. Нормально, так. Значить, ти як жебрак, клянчиш, не можеш заплатити 4 гривні. Ідіть, будь ласка, там до Порошенка, попросіть у нього там ковбаси, хай він вам дасть. Ну, аж по правилу два місця положити. Немає правил, друже. Правила придумують люди для того, щоб їх порушувати. Є закон. Законом передбачено пільгове перевезення. І не встановлені межі. Ні одне, ні два, ні три. Тобто, ну, нема межі. Я кажу, будь ласка, якщо ви так пишете, у вас одне пільгове місце. Покажіть мені, будь ласка, це на папері. Да. І я, ну, нема. Нема. А, типа, потім така фраза. Ну, ладно, типа, попрошайка, їжджаю вже. Думаю, ну ладно, раз попрошайка, тоді без питань. І оце у нас іде така особиста, якісь мірі переробка з 4-ї поліклініки і до садів 2. Я на садах вам питаю, кажіть, будь ласка, ваше ім'я по батьку, ну як до вас звертатися? Я ось, а він каже, я воював свого часу, а ти там от того, що соплі жував. Я кажу, без питань. Я даю свою візитівку, кажу, ось вона моя візитівка. Якщо вам буде цікаво, ну давайте зустрінемось якось і поспілкуємось більш детально, щоб я вас не відволікав і все. Та я вас всіх, коротше, туди-сюди, і пішло. Не буду я повторювати, що лунало на мою адресу. Але справа в тому, що пускати в рук кулаки, ну, я вважаю, ну, поки що не потрібно. Остання справа. Я хотів би переконати. Може, я помиляюсь в чомусь, або я за... Переконайте мене, аргументовано, будь ласка. Не то, що я так сказав, я так хочу. Ну, ми хочемо доїхати до кінцевої і більш детально вже переговорити з водієм. І, ну, хотілося б, щоб були присутні представники управління транспорту. Це можливо? Вийти по... Ні, так не показано питання. Ну, ви маєте право перевірити у нього документи? Не маєте. Тільки директор. Поспілав, як йому зателефонувати, скажіть, будь ласка? Ні, а мобільний, якщо є, що це за служба?
зараз запишу. Зараз. От виясняється, що транспортне відділ не має можливості нічого перевіряти. 022. Що вам сказав транспортний відділ? Транспортний відділ сказав, що це не в їхніх повноваженнях перевірити відповідність наявних документів у водія на транспорт, на маршрут. Сказав, що це начебто диспетчерська служба. Доброго дня. Вот так. Скажіть, будь ласка, чи можу я почути В'ячеслава Анатолійовича? Дякую. Доброго дня. В'ячеслав Анатолійович, мене звати Сергій, прізвище Липоненко. Я депутат Полтавської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я вас що хотів попросити. У мене сьогодні зранку виникла конфліктна ситуація з водієм одного із маршрутів, а саме 26. Я зателефонував в транспортний відділ і попросив, щоб, ну, наприклад, ми зараз їдемо цією маршруткою, щоб коли ми доїдемо до кінцеву зупинку, це центр міста, Головпочтамт, щоб хтось з відділу підійшов і, може, перевірив, чи є документи відповідні, чи немає, що за водій, що за посвідчення. Ну, бо в мене ж якби такої компетенції немає, вони переадресували начебто на вас. Ми зараз їдемо в районі центрального по Шевченка, центрального ринку, значить, і кінцева зупинка Головпочтамт. Та нічого, ми почекаємо вас. Я ж думаю, да, ми почекаємо, да. Номер маршрутки, зараз скажу. ВІ 3981. Так. Добре, дякую. Будемо чекати. Дякую. Вам своє посвідчення показати. Там мені не треба ваше посвідчення. От моє посвідчення. Ви мені вже його показали. Я не подільний, ніхто нічого. Позивний мій дід. Можете зайти в Кутен, побачити. По телевізору ви мене мали бачити частину. Скажіть, будь ласка, поясніть ситуацію на власній грані. Що, у мене кінечна остановка. Давайте зайдіть у салон, і ми з вами поговоримо. Йдіть у салон, поговоримо з вами. Культурно, без крики, без нічого. Йдіть, будь ласка. Ну, тому що ви розумієте, ну, така ситуація, ми давайте розберемося, поставимо всі точки на «і» і закриємо цю тему. Ідіть до салону, будь ласка. Сідайте, поговоримо. Я вам ще раз говорю, це представники. Я вам ще раз говорю. Це ТРК, місто. Та ви не маєте права мене знімати. Ви мене спрашували дозвіл. Минутку. Не написано в законі, що ви... Закон, закон. Ребята, кінічна остановка. Сідай. Виходимо, пожалуйста, з машини. Зараз почекаємо, прийдуть. Ми чекаємо, зараз ревізія приїде. Я можу ще не дійти тягнути до госпіталю, чи до Ганської госпіталю. Я говорю, я уїжджаю на ремонт, кінічна остановка. Зараз комісія підійде, буде реклама, по-другому. Ви хочете? Ми поїхали. Так зараз же, що прийде. Звони, хай під'їжджає туди. Хочете, водитель куда-то решил уехать. Едем вместе. Ви ж самі собі хуже робите. Що я собі хуже роблю? З вами по-чоловічески. Так, ви не по-чоловічески. Називайте поліцію. Помаршу. Зараз я саме цікаво. Звони на поліцію, визивай наряд поліції. Так треба зрозуміти, куди. Ви зі мною розвиваєте. А ви починаєте як без кінця. Ну, депутатам обласної ради я ж не можу і городської ради сказати. Мужчина, ви об'ясніть ситуацію, щоб я міг на міністерстві... Що, яка ситуація? До мене зайшов ватошник, я його провіз до складу. Я Сльошу день не брав. Все, які ви мене образили, якщо йде змова зараз про мене, ви мене ображали при всі люди. Так було, ну, чи ні? Ви можете розказувати все, що угодно. Так, а є свідки. Які? Ті, хто мене є свідки, щоб ви зайшли, показали удостовлення, як ви. Так. Добре, ми тоді поспілкуємо зараз. Так, скільки вас... Більше нічого не знаю. Даже, скільки ви маєте право перевозити животні категорії? Скільки пасажирів маєте перевозити? Право. Животних категорій. Одне місце. Де це написано? Закон. Покажіть мені закон. Тобто номер. Я не знаю, тобто закон. Ні. Ну, ви ж водій, правильно? Хто вам дав
пожалуйста, депутата міської міськради, пожалуйста, слухайте, що я спрашиваю людину. Людина об'ясняє, що міський горисполком, він отримав указання о тому, що він має право перевозити одну людину льготних категорій. Згідно закону об інвалідах війни, об чорнобильцях і другі закони, де льготні категорії, там не указано, що маршрутки може переїжджати одна або дві людини. Це є грубим порушенням прав людини, а іменно інвалідів, учасників бойових дій, учасників війни, учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Скажіть мені, пожалуйста, ви перевозите інвалідів і по льготній категорії чорнобильців, правильно? Так чи ні? Так. А ви перевіряєте їх посвідчення чи ні? Ні, не перевіряю. А чому? А тому що їх ніхто на блоки не дає. Значить, ви знаєте, яка категорія чорнобильців має право їздити по льготній? Категорія А? Даного чоловіка я провіз безплатно. Можете взяти? Та я ж, давайте я вас. Він же ж не може сказати, що він їхав не безплатно, правильно? Ви які до мене ще оплати? Зранку я на пенсії хотів скористатися послугами цього перевізника. Заходжу, як вимагає від мене закон. Пред'являю прозорному водію. На що водій мені каже? У мене вже пільговий один є. Я кажу, добре, значить тоді буду два пільгові. Проходжу собі спокійно в автосалон. Зі сторони водія починається, так би мовити, нахраписта така промова. Типа, ти що там, попутав? Ти собі ж домой зайшов чи що таке? Ні, друже, я зайшов в громадський транспорт, подивив посвідчення учасника бойових дій. Які до мене питання? Ти виглядаєш як жебрак, не можеш собі дозволити 4 гривні за проїзд. Значить, я кажу, ну, не варто мене, ну, прошу не ображати, на що мене ображати? Сидять люди, ну, не здорова ситуація. Ладно, ти нищий, можеш їхати безплатно. Ну, їдемо, спілкуємось, доїжджаємо до цього, до... Доїжджаємо до 52, я кажу, скажіть, будь ласка, ні, як ви, прийде, чи я побачив, хто ви, як ви собі вертатися? Я лично передавав Ігорю Солоду, який возив 95 Донецьк, для чмотних хлопців, я забирався, понимаєш, і варив буржуй, тобі набрати, я наберу. Я тому що нічого себе, пацани, я їх наберу, і муж розв'язався. На нагоді, ну, може мені запропонувати і піти, ну, чи поспілкуємо. Я воював, а ти там так і болі, що знаєш. А я розправ. Знаєте. Ви що спозивали пацанам? Мовчу. Потім я записав номер телефону, викликав поліцію. Я приїхав, так. Наче тобі. Документи на перевезення в цьому автобусі є. Ну, ви для початку для формальності, як перевірки. Начальник диспетчерської служби пасажирських перевезень міста Полтави, Поспєлов Вячеслав Анатолійович. Маю відповідне посвідчення, видане Полтавською міською радою. Я дуже не подарок. Це займається у нас патрульна служба Укртрансбезпека. Дальше. Його нарушення, значить, права вуличного движення, розмови по телефону. Ну, по телефону ви знаєте, що водителям нельзя розмовляти. Це очень грубе. Це не до нас. Це грубе. Здоровий, він розмовляє по телефону. Дальше. Нарушення не... Іде перекресток Красіна, він встановлюється на зразу повернув і встановлено. Встановлене місце. Це є грубим уже, навіть якщо відео у нас є, там лишення ліцензії. Ну це ж порушення правил безпеки пасажирів. Ну, ганяйте, я 79-го року за рулем. У мене перша категорія. Я... Ну що там, в порядку? Що ви? Так. Я даже не знаю, що там делать, я вже не раз зауваження робив. І так приписи робіть його, так, щоб він, контролюйте, щоб він не працював на маршрутах. Може йому в іншому місці треба працювати? Можливо, але це або шукати себе. Це рішення повинен приймати його роботодавець. Погоджується, але з роботодавцем, яка була робота проведена? З роботодавцем треба спитати у начальника транспортного відділу, що він ставить на це питання. Зараз буде ще одну доповідну записку прислати, щоб його поведінку.
Тоді це був помічений, що неодноразово. Особливо в перевезенні пільгових категорій насобу. І порушення ті, що було? Моя особиста позиція, яку я доводив до всіх керівників транспортних підприємств, я розумію, що їм там не йде відшкодовування, але є морально-етичні поняття, особливо до учасників бойових дій, яких я просив возити без обмежень. 1, 2, 3, 5, будь ласка. Ну, ми там не були, на жаль, ми там не були, тому не нам вирішувати, скільки буде цих людей їздити в автобус. Це моя особиста думка. Можливо, вона суперечить вимогам законодавства деяких, але я доводив свою думку до них таким чином. А те, що вони ведуть себе так, як їм забажають. А тому вони знаєте, чому так себе ведуть? Тому що ви як чиновники, а ми як мешканці, їм дозволяємо так себе поводити. Розумієте, я міг промовчати сьогодні, скрутити дулю в карман і піти займатися своїми далі справами. Але мені більше робити нічого. А я для чого це зроблю? Давайте для того, щоб на наступного кого не виставляли на вулицю за шкірку, за вухо. Хай мене виставлять, бо ну така в мене. Давайте з вами розмовляти. Я член робочої групи при Міністерстві соціальної політики, позивний Мінець. Значить, я ще був керівником робочої групи при дії та штурму афганцями Верховної Ради. Я одний з керівників. Дід позивний. Мене сепари дуже хорошо знають. Значить, задавав я вопрос по Міністерству політики з Чепігібком, Азарову, Королевській. Задаю, так вже задавав Ірині. Акції протесту в Києві я проводив неодноразово. Значить, по питаннях от ці два чоловіка ніде в законі про інвалідів війни про статус чорнобильців немає. Це один-два чоловіка. Це вже рішення місцевих. Да. Місцевих. Це йде порушення повних законів, усі, які ви не візьмете. Тому що в законі не написано, що я должен заходити і сказати, чи один-два. Да, є проблеми у нас по статусах, по ліквідаторах. Тому що в законі о статусі ліквідатора я один із, в 91-му році, один із авторів цього закону, чорнобильського. Там є такий пункт. Ліквідатори першої категорії і второї категорії. Но зараз удостоверення є у нас постраждалих вместо ліквідаторів. І там є маленький нюанс, куди не дивляться маршрутчики. Категорія А – це ліквідатори. Категорія Б – це ліквідатори 86-го, ну, чисті ліквідатори. Ну, під цю марку їздять постраждалі. У них серія зовсім не та. І за що цього виходить дуже багато на розбірі. По учасниках АТО. У нас є посвідчення учасників бойових. У мене посвідчення інваліда війни. В законі не написано, що я должен зайти і спитати, є хто інваліди? Я з вами згоден. Є. Я тільки щось розказую, що моя особиста позиція була озвучена представникам транспортних підприємств, що учасники бойових дій, інваліди, повинні провозитися без обмеження кількості. Хоча б ради поваги до цих людей. Є закон, нема закону, неважливо. Просто ради поваги до людей, які віддали здоров'я своє, які захищали батьківщину. А що ви робите в команді? Звертатися до нас в першу чергу і транспортний відділ по Полтавської міської ради. А які заходи ви будете організовувати? Значить, я можу провести в силу своєї компетенції. Я зразу скажу, що я наглядовий орган, я не виконавчий орган. Я можу припис направити на начальника транспортного відділу на і інші служби, які мають компетенцію для вжиття якихось заходів дисциплінарного чи іншого адміністративного характеру. Це поліція, транспортний відділ, Укртрансбезпека. Добре, а що буде з цим водієм, наприклад, які заходи ви будете? Я зараз буду звертатися до його роботодавця, до керівника підприємства і до начальника транспортного відділу Андросова Олександра Вікторовича для вжиття заходів адмінструкції. Поспєло Вячеслав Анатолійович, начальник диспетчерської служби пасажирських перевезень міста Полтава. Добре, дякую. Можна ваш номер? Можна ваш номер?